Львівські регіонали погрожують колективно вийти з партії регіонів. Вони вимагають відставки уряду та позачергових виборів до Верховної Ради. Якщо на їхні умови не пристануть, обіцяють покинути партію. Тим часом у Києві з фракції партії регіонів вийшов Ярослав Сухий. Член партії з 2005 року він оголосив про своє рішення при вселюдно. Свого вчинку депутат не коментує, його телефон наразі не відповідає. Ставлю вас до відома про вихід з фракції партії регіонів 24.01, я тут перепрошую, 13-го переправив, на 14-й Сухий.